Привіт, друзі, Редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Кремль одним помахом Пера створив соціальну базу із 25 мільйонів революціонерів. Мобілізація у Росії. Соціальна бомба, яку заклав президент РФ Володимир Путін. Про це в інтерв'ю головному редактору видання Гордон Юа Алесі Бацман заявив російський політолог, публіцист Андрій Піонтковський. Він Путін одним помахом пера створив соціальну базу із 25 мільйонів революціонерів, але скінчиться все швидше за все раніше. Найбільша небезпека для Росії це коли ну він уже 16 тисяч направив Україну на передову, коли дивом, ті, хто вижив, недобиті мобики, повернуться з цієї програної війни, та ще напевно зі своїми автоматами це буде те саме, як у 17-му році. Провів пентковські паралелі з Першою світовою війною та революцією в Росії. Політолог нагадав, що тоді російський цар Микола Другий послав воювати 10 мільйонів селянських мобіків з гвинтівками, і вони повернулися з цими гвинтівками до Петрограда, і вони там такого навернули, що ми на пострадянському просторі 105 років це розуміємо. Уявляєте, що влаштують ці мобики, коли повернуться з цієї програної війни. Він Путін знищує власний режим. Він знищує Росію, заявив публіцист. Він згадав про масове вербування ув'язнених до армії РФ і додав, що в Москві щодня відбуваються облави на мобілізованих, вже зачистили всіх бомжів. З ними дуже просто працювати. Вони їх усіх відвозять на збірний пункт, вручають їм повістку. Я не знаю, військові експерти кажуть, що ці люди не лише не посилюють російську армію. А й зменшить її боєздатність. Ось якщо довозять цих людей, абсолютно невмотивованих, уже розлютованих усім тим, що з ними трапилося, і ними поповнюють поеділі на половину підрозділи, що борються на Донбасі, це лише додасть вибухового матеріалу, вважає Піондковський. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.